Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гостя студії сьогодні пані Зоя Кучерява, поетеса, заслужений діяч мистецтв України. Вітаю вас, пані Зоя. Вітаю вас. Про поезію, зокрема, і з цього ми починатимемо нашу передачу. Чим, на вашу думку, живиться сучасний поет? Що болить взагалі сучасного поета, якщо ми говоримо про поезію, як про певне вираження думок і почуттів людини? Поетам завжди болить найбільше. Поети дуже глибоко, дуже емоційно відчувають страждання. Поету болить його особисте в житті, якщо щось не так. Поету болить те, що болить іншій людині. І поету дуже болить те, що болить всьому народові. Те, що болить в країні. Те, що, скажімо, не так у суспільстві, не так у політиці, не так у країні. Тому сьогодні дуже болить і мова, і культура, і страждання людські. Хочеш ти чи не хочеш, а поет не може втікти від цього. Йому болить. І тому книжки і поезія народжуються саме з болю і з переживань. Угу. Ну, дивіться, я не хочу там проводити аналогії певні, але... Ну, років 150 тому, ну, якщо ми візьмемо Тараса Григоровича, то ми знаємо, який вплив величезний мав його Кобзар взагалі на державотворення. І інші поети, Байрона знаємо там Пушкіна в Росії, так. Чи ви можете зараз стверджувати, що поети мають в суспільстві певний вплив, що до думки їхньої хтось дослухається? Ой, питання дуже складне. Поетам дуже тяжко, ще й тому, що, ну, так просто можна сказати, що не дослухаються. Але якщо глянути з іншого боку, все-таки, скільки видається книжок, як би тяжко, як би трудно не було цю роботу виконувати, видати книжку, написати легше, ніж видати. А потім видати легше, ніж її розповсюдити, віддати людям, реалізувати цю книжку. Це дуже складне питання, тому що в Україні порушено і книговидавання, і розповсюдження, все порушено. Сьогодні кожен працює, як він може. І на превеликий жаль, ну, те прекрасно, що виходить багато хороших книжок сьогодні, яких не бачить читач. Але виходить і багато літератури, яка лише, ну, в хороших обкладинках, я б сказала. Тому що не працює художня рада. Має людина гроші, хай не має таланту, але якщо вона має кошти, вона може видати будь-де. І це велика ганьба, я вважаю, сьогодні. Ви зачепили тут дуже багато таких проблемних питань. Очевидно, і ми і про художні ради ми теж згодом поговоримо. Зв'язок між поетом і між читачем, він втрачений тому, що немає мережі книгорозповсюдження, яка там була в Радянському Союзі, чи тому, що читач просто не прагне зараз читати там, ну, поезію чи літературу, добру, погану, немає значення. Ми мало читаємо. Як хто? Є люди, які читали багато і читають багато, але ми втратили, можливо, я кажу дуже страшно, але мені так здається, оскільки я довго працювала на педагогічній роботі, що ми сьогодні втратили два покоління. Коли діти виростають, то як їх виховуєш, таке покоління виросте. І мені пригадується початок 90-х років, я тоді працювала викладачем, і я бачила, яка це була прекрасна аудиторія. Молоді притаманно вірити. І коли розпався Союз і була проголошена незалежна Україна, а потім державність української мови, повірте мені, що... 15-річні, 16-річні юнаки і дівчата, які не володіли українською мовою з відомих причин, але вони так хотіли. І це було так приємно. І вони не тільки на уроках
на заняттях відповідали українською мовою, намагалися, а навіть на перервах розмовляли українською мовою, то потім, коли вони зневірилися у старшого покоління, у старшому поколінні, вони зневірилися в ідеї, вони зневірилися у владі українській. І це дуже страшно, коли молода людина до чогось прагне, а тоді вона в усьому зневіриться. Молоді люди перестали вірити у оті проголошені ідеї. Ви, як молода людина, можете або заперечити, або підтвердити те, що я кажу. Я утримаюсь на правах ведучого, тут заперечувати або підтримувати, бо мені цікаво дізнатися вашу думку, через що в основному була втрачена ця віра. Ну, зневіра у владі, в лозунгах, в гаслах, зрозуміло, це ми проходили не один раз в нашій історії, і в дорадянській в тому числі. Що, ну, яке ключове питання, яка ключова проблема цієї зневіри? От ви ставите певний діагноз. Молоде покоління, очевидно, це люди там до 30 років, так? Вони зневірились в певних державницьких ідеях, ідеологічних, якщо хочете, ідеях. Чому? Ну, так мені здається, що дитина в сім'ї хоче, щоб батько і мама були прикладом. Учень у школі хоче дивитися на учителя і вірити йому, і хоче, щоб його учитель був для нього прикладом. Так само кожна людина в країні хоче, щоб керівники держави були такі, яким можна довіряти, які будуть прикладами. А якщо вони бачать зовсім інакше, то вони зневірюються. Тобто нам Але, ми повинні мати еталон певний, так? безперечно, але я хочу сказати, що незважаючи на все це, сьогодні є дуже багато прекрасних молодих людей, які от в негативах, напевно, їхні душі перестраждали і все-таки вони утвердилися в чомусь хорошому. І тому саме така молодь, вона і читає, і підтримує, Надія і є. безперечно, без надії не можна, треба. Добре, ви кажете, поети реагують на біль, реагують на страждання, і, власне, часто є самі втіленням болю і страждань. «Напав сміх» – це найсвіжіша, власне, Так. книжка, яка вийшла з-під вашого пера і була видана, і це добре. Така рожева вся із сонечком. Біль, страждання і сміх. Що, чому такі полярно різні якісь враження від світу. Це сміх від чого чи з чого? Напав сміх – це самоіронія. Це біль, який, якщо людині дуже важко пережити біль, муки, страждання. І якщо людина знайде в собі силу поглянути на це з іншого боку, самоіронічно, десь покепкувати над собою, десь покритикувати чиєсь лиходійство, заздрощі, політику, то мені здається, що це дасть людині силу пережити, не допустити депресію, знайти в собі сили побороти, якщо та депресія уже прийшла. Тобто треба вчитися виживати за будь-яких обставин, у будь-якій ситуації, тому що ніхто тобі не допоможе, як ти сам собі. Як ви ставитесь до критики власної творчості? Я дуже погано ставлюся до критиканства, але дуже добре ставлюся до хорошої, дружньої поради Як ви критики. визначаєте межу між критиканством і критикою? У моєму віці і моїм життєвим досвідом я це відчуваю. І це видно, чи людина хоче тобі допомогти. І буде. Мене багато хто критикував. Мені ті люди, які мені багато допомагали, письменники. Мені багато допоміг Дмитро Павличко, і, напевно, він найбільше мене критикував. Так само Борис Олійник, так само Ганя Чубач. Вона мені скаже: отак не можна, оце погано, удоскональ цей образ, не став ці звуки поруч. Вона мені скаже, як не треба. І я за це дуже вдячна людям. А хто допоміг вам
власне, от таку чудову книжечку видати. Очевидно, Дуже зараз в дякую. цей час теж треба бути вдячним тим людям, ентузіастам, авантюристам десь, які на страх і ризик власний видають літературу сучасну. Дякую. Це шанована людина, мій земляк, а я з Полісся, Скоростецький Микола Олексійович, власник підприємства «Автомагістраль». Я йому дуже вдячна, тому що його благодійна допомога. І ось ми бачимо цю книжку. І видавництво. Я вважаю, що вони цю книжку, ну, викохали. Я її написала, викохала. І видавництво, я дуже вдячна за таке гарне видання. Це видавництво «Альтер Прес». Зрозуміло. От ви сказали про людей, які вас критикували десь добре і допомагали. Зараз часто ми вживаємо таке поняття, як моральні авторитети. Тобто люди, еталони ті, так, на кого можна рівнятися. От на кого рівняється Зоя Кучерява або хотіла би рівнятись у поведінці, в певних моральних рисах? І на кого би нам порадила рівнятись? І чи є зараз ті люди серед нас? Ну, я б сказала, що таких людей багато є. Але я у своїм житті рівняюсь на своїх батьків, на своїх дідів, прадідів, прапрадідів, прапрапрадідів, яких я знаю. Ви вивчили своє генеалогічне дерево так глибоко? Я не можу сказати, що я вивчила, але коли ми були дітьми, коли ми зростали, то наші батьки, які обоє з дворянських родин, але були розкуркулені у певний час, і вже мої батьки, внуки тих заможних шляхтичів. Так. І оскільки не можна було фотографії зберігати вдома, то батьки навчали нас на пам'ять вивчати, хто була бабуся, як її звали, як звали прабабусю, як звали прапрабабусю. Зростали ми у дуже страшній бідності. Троє дітей, брат, сестра старша і я, ми жили в землянці. До 12 років, це під Білорусією, за Овручем, там була хатинка. Це Житомирщина, так? Так, там була хатинка, яка гірша, ніж Шевченківська хата, яку ми знаємо з малюнків. І коли на Великдень або на Різдво накривали стіл, на столі у тій землянці, де земляна підлога, мама накривала стіл хорошою скатертиною, на столі могла стояти тільки картопля у мундирах, але мама казала: «Діти, отут повинна стояти фарширована тріска». Чого тріска фарширована, не знаю. «Отут ковбаска, отут пиріг, отут це. З правого боку повинен стояти, лежати ніж, з лівого виделка, отут серветка. Сидіти треба отак». Мама навчала, коли ми з сестрою йшли в клуб на танці, то мама казала: «А ну, встаньте на одну дошку на підлозі». І показувала, як треба йти, як вирівняти плечики, як повинно бути підборіддя, втягнути живіт, як ноги повинні бути, як правильно сидіти, як стояти. «А тепер ідіть». Так навчала мама. Батьки були дуже мудрими людьми. І я не знаю, як вони вижили, що в тій ситуації, в яку вони попали. От це дуже болюча річ. Ну, це особисті якісь речі, але загалом для України, от ви сказали про втрачені два покоління, але от в якому контексті? Втрачена певна аристократія українська, так? От так. Люди, які знають, з якого боку виделка, з якого ніж, і я не знаю, люди, які можуть носити фраки, так, люди, які можуть вдягати циліндри і тому подібне. На вашу думку, це багато дискутується, але на вашу думку, це, ну, так сталося, тому що так сталося, тому що війни і певні якісь там речі жахливі, які сталися протягом ХХ століття, чи це все ж таки був певний спеціальний тиск на оту цю
інтелігенцію, як її назвали згодом, на цю аристократію українську? Я не знаю. Історія у нас така, як є, ми її не можемо змінити, нам треба її знати для того, щоб іти вперед. Але, по суті, коли розпався Союз і відкрили для нашого покоління історію і всі ті страхіття, які були, то я лише збагатила себе фактами. А так все, що було, нічого нового, тому що батько все розповідав. Ми, по суті, все знали. От від революції, від що таке громадянська війна. А яке ставлення було до радянської влади всередині родини? Треба було терпіти. Ми писали і з робочих, і з крістіян. І треба було прилаштуватися. Людина не вибирає епоху. Людина народжується у певну епоху, і вона мусить в цю епоху жити. І інакше не можна. Батьки, у них була єдина мета – дати освіту всім дітям і виховати їх, вигодувати, щоб не померли з голоду. І батьки так нас виховували. Я лише зараз, вже батьків немає, а я лише зараз згадую і усвідомлюю, яке це було глибоке і красиве виховання. Як мама у тих злиднях, як вона будила, наприклад, дітей. Вона казала, вставайте, сонце сходить. А ми не встаємо. Вставайте, бо якщо ви зараз не побачите, яке сонце, то ви такого красивого сонечка вже ніколи не побачите, бо воно завтра буде інакше. І вона вміла такими словами розказати. А коли ми були дуже голодні, і батько з лісу приніс козулю маленьку, її можна було з'їсти, нагодувати дітей, але цього не зробили. Мама позичила молока, дала нам по ковтку, і ми поїли ту чарівну тваринку. І коли вона підросла, то батько її знову відніс у ліс. Це було дуже так гарно. Поетеса Зоя Кучерява, гостя нашої студії в передачі «Україна єдина» на телеканалі УТР. Якщо поетеса в студії, очевидно, є сенс почути поезію. Якщо ви маєте бажання, можливо, би ви нам щось зачитали. Дякую. От книжка «Я розбиваюсь об реальність». Так. Отак. І я... Там є маленький вірш, який, напевно, десь є така головна ключова думка – це душа. О, невлаштованість душі! Ти зойк, що муку пережив, ти кінь, стриножений в бігу, ти пісня, кинута на глум, ти, мов, ікона у вогні, так розтинаєш все в мені, немов забути джерело, було воно чи й не було. Куди ти рвешся і чого? Тривожна суть єства мого. О, талісман мій і вампір, я не кляну тебе, повір, скажи, замученій ущерть, чого чекаєш ти іще? Оце страждання душі. Я розбиваюся об реальність. Ну, така метафорична назва, так, власне, поетична цілої збірки. Поети, хіба це люди, які живуть виключно в ір-реальності? І чи це не створює певного дискомфорту? Ну, так, емпіреї, якісь світи інші, от ми кажемо, так, митці взагалі люди, які трошки відірвані наче від світу. Ну, але філософія. Так, це чудово все, але ми живемо в такий час, коли треба платити за комунальні послуги, коли рульки падають, так, коли затори на дорогах. Ну, мається на увазі, навряд чи сучасному поету вдається тривалий час перебувати десь власне в цих інших світах. Я розбиваюся об реальність та піднімаюсь і живу.
безперечно, що побут, але куди ми від нього дінемося? Ми нікуди не дінемося від реального життя, яке є. І в ньому теж є багато прекрасного. Ну, якби у вас була можливість вибрати якийсь інший світ для життя, ви б вибрали його? Ні, я хочу жити у цьому світі, який є, шукати в ньому красу. І, можливо, от з того, що я прочитала вірш «Страждання душі», і з того, що ви зараз сказали, і народилася оця книжка «Напав сміх», тому що це ліричний гумор. Тут я буду рада, якщо читачі кожен для себе знайде і, можливо, когось потішить. Там такі розділи є «Життя коротке аж до сміху» і цикл творів. Або «І прийдеш в голову дурне», такий є для примх жінки. Там є і твори такі, де можна побачити такого примітивного народного депутата у вірші «Прямий ефір». І там роздуми доносчиці Мані, наприклад, таке лиходійство деяких людей, які бажають нашкодити одне одному. Все це отруює нам реальне життя. Мені здається, або, можливо, я навіть скажу, що я переконана в тому, що все від людей. І якби люди були добрими, якби не намагалися нашкодити одне одному, якби люди не були заздрісниками, якби не було у характері багатьох, ну, може, деяких, а не багатьох, лиходійства, життя було б набагато краще. Одна з ваших збірок, здається, називається «Ностальгія». Так, чи у вас вірш такий є і пісня, здається, так? «Ностальгія»? Пісня є на мої вірші, і друга назва «Поговоріть зі мною по-українськи». Музику написав Мар'ян Гаденко. Цій пісні вже років 15. От ностальгія. У вас є за чимось ностальгія? Ностальгія? Ностальгія може бути за юністю. Я до чого це веду? Ми там по-різному ставимося до радянської влади, очевидно, тут всередині нашої країни. І багато хто із нас був молодим просто в той час, і більше, можливо, в нього ностальгія і добрий спомин за роками, ніж за певними державними геополітичними речами, які відбувалися. От яка ваша думка про це? Все ж таки існує певна реакція, так, і реакційно налаштована частина суспільства, які кажуть, там, ковбаса по 2,20, там, і відпочинок в Алупці. От, ну, та. Справа в тому, що людина повинна жити в тому суспільному житті, в якому вона народжується. І їй нема куди дітися. Добре, коли є борці, які борються, якщо щось міняється в суспільстві. Поетичне слово – це так само боротьба. Якщо я згадую цей період, я вже розказала, як мої батьки, вони постраждали від тої революції, яка була в 17-му році, і так далі. Але я не можу перекреслювати. Якщо взяти і перекреслити той період життя, то це перекреслити людей. А як його виправдати? А я його не виправдовую. Я просто хочу сказати, що у цей період жили люди, хороші люди, багато хороших людей, які творили, які працювали, які жили і залишали по собі щось хороше. Якщо акцентувати увагу на поганому, така була політика. Йдеться про певний мистецький такий конформізм. Зараз теж це починають вживати в мистецьких колах. Про сучасний вже. Ну, про радянський ми забули, і там частина тієї еліти мистецької, вона зникла, от просто як її не було. Ніхто. Ще багато є людей. Ще багато є. Добре, ну це мало з тим. Просто воно вам не нагадує трошки ситуацію там з п'єси Лесі Українки «Оргія», знаєте? Тобто існує меценатство якесь там з півночі, так, десь таке покровительство багатих, хороших людей. Але, ну, доводиться поступатися амбіціями, от виделкою і ножем. Безперечно, але, скажімо, це принижує у повсякденному житті, що, скажімо, ти залежний,
від того, хто тобі там протягне руку допомоги. Добре, ви компромісна людина? Ой, я не знаю, яка я компромісна. Бувають різні ситуації у житті. Бувають такі ситуації, що треба подумати. Ну, є речі, яких ви не вибачаєте, в принципі, ні за що. Так, я не вибачаю деяких речей. Я можу не висловлювати це. Я можу стати осторонь, скажімо, якщо це особиста якась образа, то я можу... Воно не забувається. Я взагалі не знаю, як люди, що можна все пробачити і все забути. Пам'ять людська, вона все одно утримує. І ти не можеш це забути. Ми майже не говорили про естраду сучасну, для якої ви написали дуже багато текстів. Кілька сотень пісень. Так, ну, на це вже сьогодні і не стане часу, але коротеньке запитання про це. У вас немає враження, що української естради не існує вже давно? Мені дуже прикро, що те, що бідніше, те, що слабше, те пропонують глядачам, слухачам. Так дуже часто буває. І в Україні сьогодні є дуже багато гарних пісень з хорошими текстами, з хорошою музикою. І з дуже хорошими виконавцями, але їх не чути і не видно. Так само, як і книжка, яка вийшла, і ти віднесеш у магазин, там візьмуть 3 примірники, 5 примірників, більше не візьмуть. І ти не знаєш, як її віддати людям. Добре, якщо ти влаштовуєш творчі зустрічі, і там щось продасться, щось подарується. Може, все ж таки варто звертати нам всім увагу на те, що змінився світ і з'явилося поняття ринку? Чим до митців це не має мати стосунку? Ну, я не знаю, не можна, щоб до митців це не мало стосунку. Тому що, коли ти твориш, коли тобі, як кажуть поети, з небес іде рядок, і тема, і то це одна сторона. А коли вже написаний твір і виданий, то дуже добре було б, якби це все-таки було питання державне. Щоби книги поступили в магазини, яка не була погана радянська влада з усіма недоліками, але поет взагалі не мав до того торкатися. Книжка вийшла, вона розповсюдилась в бібліотеки, в магазини. Ну, це не було правилом, бо Стусові вірші виносили в пам'яті його колеги із в'язниці. Але це інша тема. У нас буквально хвилина до завершення ефіру. Що таке Україна єдина для Зої Кучерявої? Я виразила це у пісні «Об'єднаймось, українці». Є такий твір, музику написав Остап Гавриш, цю пісню виконував Іван Красовський, тоді народний артист Фемі Мустафаєв. Тепер цю пісню виконують іще і гурт «Козацькі забави». І ось Україна повинна бути єдина. Українці повинні єднатися з усього світу, але для цього повинна бути така ідея єдності. І якщо такої ідеї не буде, якщо влада не буде підтримувати, не буде не те, що навіть підтримувати, влада повинна бути на передовому плані цієї ідеї і вести за собою народ. Якщо такого не буде, то я не знаю, як буде Україна єдина. Я дякую вам. Це була І я дякую. Поетеса Зоя Кучерява. До побачення.